Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, оці порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Сьогодні я змушений розпочати з нерадісного повідомлення. Позавчора, 14 грудня, минув 31 рік з моменту завершення будівництва першого чорнобильського саркофагу. Щоправда, от вже понад рік над зруйнованим енергоблоком височить новий саркофаг у вигляді арки. Втім, тоді в далекому 1976-му життя і здоров'я мільйонів людей врятував саме той перший об'єкт укриття. А серед тих, хто першим кинувся ліквідовувати наслідки найжахливішої техногенної аварії, були представники нашої автодорожньої галузі. На плечі автомобілістів та дорожників випали чи не найбільші випробування. Перші вивозили людей з небезпечних зон та забезпечували рятувальників усім необхідним, а другі слідкували за тим, щоб до всіх потрібних об'єктів був належний доступ. Працівники галузі передусім дбали про будівництво об'їзних шляхів, розширення магістралей та зведення мостів. Крізь горнило Чорнобиля пройшло понад 6 тисяч працівників дорожньої галузі. В умовах небезпечної радіації наші спеціалісти займалися дезактивацією та обезпиленням доріг автомобільних доріг. Ми надзвичайно в короткий термін збудували під'їзд до аварійного блоку. З року в рік ветерани автомобільної та дорожньої галузей, а також їхні нинішні послідовники й учні, збираються біля цього пам'ятного знаку. Приходять сюди у квітні, в день річниці Чорнобильської трагедії, та у грудні, у день вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Приходять просто, щоб згадати загиблих колег, потиснути руку тим, кого давно не бачили, помріяти про майбутнє. Ми виконали свій професійний і людський обов'язок перед нашим народом і перед усіми людьми нашої земної кулі. Честь і хвала вам. І давайте згадаємо тих, кого зараз із нами вже нема. Ми втратили дуже багатьох своїх колег, своїх друзів, які були безпосередньо задіяні у ліквідації, на долю яких прийшлося прийняти на себе головний удар цієї катастрофи. Ветерани галузі вірять у те, що їхні славетні традиції рано чи пізно будуть відроджені. Однак часу на подальшу розкачку у чиновників не залишається. Адже більшість ліквідаторів – люди далеко не молоді, хоча й сповнені рішучості і завжди готові прийти на допомогу, щось порадити чи підказати. А от повернути галузі справжню славу – наш святий обов'язок. У пам'ять про померлих і на радість живим. Ну а тепер до справ професійних. Цього тижня відбувся розподіл багаторазових дозволів ЄКМТ. Гадаю, для міжнародних автоперевізників нашої держави це, без перебільшення, новина номер один. Цьогорічна формула розподілу залишилася незмінною. Враховувалася кількість транспортних засобів стандарту Євро-5 та Євро-6, а для розподілу прав – поїздки до тієї чи іншої країни, як за книжками ЄКМТ, так і за разовими дозволами. Підсумковий протокол було підписано на позавчорашньому засіданні комісії з розподілу. Ознайомитися з ним можна на офіційних сайтах Міністерства інфраструктури, Укртрансбезпеки та АСМАП. До речі, представники нашої профільної асоціації брали у цьому процесі найактивнішу участь, і нинішня процедура розподілу вигідно відрізняла від усіх попередніх. Все йде дуже в намечених сроках, в сроках, встановлених іменно приказом 757, тобто починає від подачі електронних анкет, прийому документів, проведення засідань комісії, тобто в цьому плані треба дати должне і Міністерству інфраструктури, як організатору цього процесу, що поки ми йдемо в дуже хорошому такому графіку, і якщо все буде так же продовжуватися, то я думаю, що наші перевозчики, мабуть, вже з понеділька зможуть оформляют книжки ЕКМТ, а это значит, что до Нового года, там за 5 дней до Нового года, практически все перевозчики смогут получить эти книги, чтобы с Нового года уже активно их использовать. Враховуючи неабиякий дозвільний дефіцит, значення книжок ЕКМТ для українських перевізників переоцінити складно. Вочевидь, саме тому цього року зросла і кількість охочих їх отримати. Навіть попри те, що відтепер дозволи ЕКМТ видаватимуться виключно на вантажівки екологічних стандартів Євро-5 та Євро-6. Количество предприятий, которые участвуют, их более чем на 100, увеличилось по сравнению с прошлым годом, а количество транспортных средств более чем на 1500.
То есть в этом году общий показатель, скажем, машин, которые участвуют в конкурсе, приближается к цифре практически 10 тысяч, там 9 тысяч, там 900 с чем-то, 983 автомобиля, по-моему, принимают участие в конкурсе, и там порядка тысячи предприятий. Перший перерозподіл книжок ЄКМТ, на випадок, якщо хтось із нинішніх переможців конкурсу їх не отримає, попередньо запланований на 30 січня. Сподіваюся, дозволи ЄКМТ неабияк допоможуть нашим перевізникам наступного року. Втім, дозвільна проблематика все ще залишається однією з найболючіших. І саме про це, зокрема, говорили учасники засідання Федерації роботодавців транспорту нашої держави. Подробиці від нашої знімальної групи. За даними вітчизняної статистики, цього року значно зріс товарообіг між Україною та державами Європейського Союзу. Наприклад, експорт вітчизняних товарів до Польщі, країни, з котрою нещодавно виникли дозвільні перипетії, збільшився на понад 25%. Прогнози на наступний рік не менш оптимістичні. Темп росту експорту в Європейський Союз і, наприклад, в Польщу буде збільшуватись. В Польщі ми прогнозуємо, що такий ріст може скласти більше 20%. Звичайно, маючи на сьогоднішній момент 200 тисяч дозволів, ми бачимо, що мінімум до кінця року не вистачає ще десь 1015 дозволів. Яким чином виходить український бізнес з цієї ситуації? На жаль, частина перевізників перейшла на залучення перевізників польських чи з Європейського Союзу, і ми втрачаємо робочі місця. Звичайно, це не сприяє товаробігу, не сприяє експорту. Таким чином, найближчим часом вітчизняні чиновники просто таки приречені домовлятися стосовно збільшення дозвільних квот. Практика показує, що робити це надзвичайно непросто. І якщо з поляками навіть попри низку нюансів компроміс знаходити вдається, то, скажімо, угорці продовжують утримувати свій статус найбільш непоступливих сусідів України. У нас нема позиції ЄС по дозволам. У нас є позиція кожної країни. Якщо з Польщею проблем нема, Білорусі теж нам в телефонному режимі, я телефоную там заступнику міністра транспорту Білорусі, вони додають. То Угорщина, наприклад, категорично. От сьогодні ми будемо думати, як з угорців, вони не хочуть нам квоту на наступний рік віддавати взагалі. Вони хочуть, щоб ми відмовились від прикордонного сполучення, де в 30-кілометровій зоні, згідно з асоціацією з Європейським Союзом, наші перевізники мають вільно перетинати і здійснювати перевезення. Венгерська сторона заявила, що в связи з тим, що не підписан протокол предыдущого засідання смешаної комісії, у них якби нет оснований производить обмін разрешеннями на 2018 год. Я думаю, що даний вопрос в ближайші дні стане предметом обсуждения здесь в міністерстві, тому що це нонсенс, тому що обычно, якщо стороны не договорились в этом году, используются договоренности прошлого года, они автоматически как бы перетекают на следующий год. Поки що представники Федерації роботодавців транспорту України вирішили ще тісніше працювати як з вітчизняними урядовцями, так і зі своїми колегами з інших держав. Зрештою, нерідко саме такі зарубіжні контакти призводили до вирішення навіть найбільш проблемних питань. А тепер саме час переглянути добірку свіжих транспортних новин від Служби інформації «Укравтоконтинент». Наступного року до Державного дорожнього фонду України планується акумулювати понад 46 мільярдів гривень. Про це заявив заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк. Нагадаємо, саме з 2018-го дорожній фонд почне реально наповнюватися. Щоправда, поки лише на 50%. Враховуючи побажання учасників АСМАП України, від учора збільшено термін дії книжок МДП. Тепер він становить не 75, а 120 діб. За словами експертів, це дасть змогу вітчизняним транспортним операторам ефективніше використовувати тіркарнети. А ще нинішнє рішення комісії з митних питань дозволить збільшити конкурентоспроможність самої системи міжнародних дорожніх перевезень. За інформацією Укртрансбезпеки, практично вичерпано цьогорічну квоту дозволів Німеччини. Це не стосується лише документів категорії Євро-6. Щоправда, значна частина німецьких дозволів знаходиться на руках у перевізників. І ще одна важлива транспортна новина. Вчора ввечері міністр інфраструктури України Володимир Омелян підбив підсумки роботи галузі цього року. Про його бачення подальшого розвитку вітчизняного транспорту ми розповімо вже наступної суботи. До того ж, саме за кілька днів на своє заключне засідання у 2017-му збереться й рада нашої профільної асоціації. Тому не пропустіть.
Ну що ж, йдемо далі. Зима лише тільки розпочалася, ситуація на вітчизняних автошляхах вже неабияк погіршилася. Ну от, наприклад, одному моєму доброму знайомому, а точніше його легковикові, цього тижня знадобилася технічна допомога. На жаль, замість тросу він використовуваний якісний китайський ремінь. І ви лише погляньте, що з ним сталося після нетривалого використання. От я й подумав, а чим це не привід зайвий раз нагадати нашим перевізникам про необхідність використання якісної продукції під час кріплення вантажів. Безпека на автошляхах уже багато років залишається одним з ключових факторів у процесі діяльності будь-якого водія. А невблаганна статистика дорожньо-транспортних пригод за участі саме вантажних транспортних засобів свідчить, четверта частина всіх ДТП відбувається з причини неправильного кріплення вантажів. Відтак, одне з ключових завдань навчально-консультаційного центру АСМАП України – навчити учасників руху усіх премудростей такого кріплення. Що таке кріплення грузу? Наша задача – взять груз і доставити його цілим, справним, в хорошому качестві від відправителя до потребителя. А якщо ви його не закріпили і з ним произошло, не дай Бог, какое-то повреждение, то отвечает кто? Перевозчик, потому что он расписался, что он взял его под свою ответственность. Поэтому закрепить – это наша святая обязанность. Отже, вирушаючи в рейс, будь-який водій має вирішити кілька непростих завдань. Перше – як правильно розташувати вантаж на своєму автомобілі. Друге – як цей самий вантаж закріпити. І третє – скільки засобів кріплення для цього потрібно. Відразу наголосимо, варіантів може бути кілька, однак бажано знайти найоптимальніший. Погляньте на ці кадри. Один і той самий вантаж кріпиться двома способами. Але в першому випадку водій використовує просто таки незліченну кількість ременів, а у другому – значно оптимізує свою роботу, додаючи ще й інші засоби. Під час кріплення вантажу значну увагу потрібно приділяти коефіцієнту тертя. Коефіцієнти трення типові, но если перевозчик не может определить этот коэффициент трения, то есть у него нет информации, он должен принимать минимальный коэффициент трения, это 0,2. Вот. Ну, а с применением, например, я же говорю, что вот как прокладочного материала резины, то уже коэффициент трения 0,6. Насколько можно изменить эти показания. Що ж до якості ременів, то надзвичайно поширеним є припущення, буцімто їхня утримуюча сила залежить від кольору. Насправді це не так. Усі потрібні параметри мають бути вказаними на спеціальному ярлику, пришитому до ременя. Без наявності таких даних використовувати неякісний ремінь надзвичайно небезпечно. Прежде всего, на ярлыке должна быть ссылка на стандарт EN12195 и характеристики на разрыв ремня LC или на прижатие. Это суммарная характеристика ремня на разрыв. Кроме того, некоторые производители могут наносить выточки на ремне для визуального упрощения определения удерживающей силы этого ремня. Одна выточка обозначает 500 дан. Соответственно, количество выточек сразу вам даст информацию об удерживающей силе этого ремня. Також ремені для кріплення вантажів поділяються на однокомпонентні та двокомпонентні. Перші з перелічених використовуються для об'єднання групи вантажів в одне вантажне місце. Це ніби попередня підготовка до остаточного кріплення. Двокомпонентні ремні состоять із один компонент ремня – це от сам ремень з фітингом для кріплення, звісно, з ярликом. Вот. І второй компонент цього ремня – это вот уже устройство для натяжения. Устройство для натяжения коммутируется с ремнем, и за счет скручивания ремня ремень натягивается і удержує груз. Робота викладачів навчально-консультаційного центру АСМАП України не обмежується лише начиткою курсу лекцій щодо кріплення вантажів. Практичні заняття тут також проводяться. Для цього НКЦ навіть має ось цю вантажівку DAF, готову будь-якої миті допомогти всім охочим підкріпити власні теоретичні знання ще й практичними навичками. Я лише додам, що цими днями мої колеги завершили роботу над черговим навчальним фільмом для водіїв, котрі воліють підвищити власну кваліфікацію в НКЦ АСМАП України. Тема нового відеопосібника – саме кріплення вантажів. І відтепер усі відвідувачі курсів у навчально-консультаційному центрі матимуть змогу переглянути цей фільм.
Звісно, робота роботою, однак вже за кілька днів розпочинається великий різдвяно-новорічний цикл. Зокрема, 19 грудня до всіх наших діточок завітає Святий Миколай, якого я точно знаю, з нетерпінням чекають і дорослі, зокрема, міжнародні перевізники. Втім, святкову тему ми почнемо активніше розвивати вже наступної суботи. Ну а поки що мені залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.3dabiosmapinform.com. Поштова адреса Київ 04210, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове. Бувайте здорові!